Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Львів музичний». Я її автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні у нас в гостях наш давній гість, композитор, член Національної ліги українських композиторів, пан Валерій Квасневський. Вітаю вас, пане Валерію. Доброго дня. Знаю, що ви облюбований нашою галицькою публікою, тому що дуже плідна ваша праця впродовж 25 років незалежності України. Але як більшість митців, на долю яких трапилася оцей злам поколінь, злам систем, ви відчули на собі, що це таке, як з одної системи державної перейти в іншу. Але у вашому випадку можна сміливо сказати, що ви своєю творчістю, своїм мистецьким плином внутрішнім, духовним, можливо, і наблизили незалежність України до того, що ми сьогодні її маємо. Те, що я наблизив, це гучно сказано, але я прагнув все ж таки відгукуватись на події, які відбувалися, і які наближали нашу країну. Кожен митець повинен не тільки бути суб'єктивістом, але і відгукуватись на події, особливо, які стосуються його країни, де він живе. Напередодні незалежності, це були ще 90-ті роки, коли Україна йшла шляхом до незалежності, але ще не було ще видно, і коли це станеться, трапиться. Я от написав пісню, вірніше, це була друга частина до симфонічної фантазії Шевченкіана «Слово Кобзарева». Вірш цей сам я написав до цієї частини, тому що тут я стверджував віру в те, що зійде зоряна година, ще не вмерла Україна. Ще тоді не був прийнятий гімн України, але в ньому вже покладалася надія. І ми слухаємо зараз пісню авторства композитора Валерія Квасневського, поета Дмитра Іванова, пісня, яка називається «Зорі над Україною», виконує Микола Корнутяк. От під всяку країною теплі краї бурли, зорі над Україною ми ще не вимерли, нас ще не б'ють батожиною, ми вже не чорні воли. Зорі над Україною ще вас не продали, нас ще не б'ють батожиною, ми вже не чорні воли. Зорі над Україною ще вас не продали. Ще у 91-му році я написав пісню «Слово Кобзарева». Це була пісня для симфонічного оркестру та дуету сопрано і тенора. І текст також я написав сам. Вже через 10 років незалежності я на слова моєї дружини, вона прозаїк і письменниця Марія Гатала Косневська, написав пісню «Гімн «Розквітає Україна», яку виконав Богдан Касапут, заслужений діяч мистецтв. На світі одна наймиліша для серця країна, це вільна держава, соборна моя Україна. З колін підвелась і постала в красі незрівняна, ти мудрість Тараса і здійснена мрія Богдана. Прекрасно у літі зустрічати світанки у полі, де думка, як пташка, тріпоче і рветься на волю, де скошені трави духмяно наповнюють груди. Нехай Україна завжди незалежною буде. Прислухайтесь всі, то Софії церковні дзвони єднають народ, хай Господь від біди нас боронить. Хай пісня дзвінка над просторами лине, живи, розквітай, Україно. Країну щоденно і в будні, і в свята. Подбаймо про єдність, щоб нас ворогам не здолати, щоб наша держава багата була та могутня. Хай діти зростають і мають щасливе майбутнє. Прислухайтесь,
то Софії церковні дзвони єднають народ, хай Господь від біди нас боронить, хай пісня дзвінка над просторами лине, живи, розквітай, Україно. Періодично я звертався до патріотичної тематики. До мене зверталася Євгенія Лещук, наша львівська відома поетеса. Вона запропонувала мені написати пісню «Берестечко Пляшева», присвячену героям Берестечка. На той час я якраз написав український марш, і він як дивним чином дуже підійшов до ритму з цього слова. Цю пісню виконував Андрій Бенюк, соліст львівської опери, Світлана Мончук. Берестечко Пляшева, наша вільна держава, і знаменой булава, наша рана, наша слава, Берестечко Пляшева. Тут ми душу всі гартуєм, набираємось наги, кров козацька в нас нуртує, не страшні нам вороги. Наша вільна держава, квіт нестяг і булава, наша сила, наша слава, Берестечко Пляшева. Наша вільна держава, квіт нестяг і булава, сила, наша слава, Берестечко Пляшева. Нагадую, що у студії Львівського радіо у програмі «Львів музичний» композитор, член Національної ліги українських композиторів пан Валерій Квасневський. Пане Валерію, а от нещодавно, у 2012 році, на екрани наших каналів вийшов телевізійний фільм «З вірою в Україну». Це ваше повернення у патріотику, тому що зрозуміло, що митець не може постійно писати патріотичні пісні, але інтуїтивно відчувається, що потрібна участь в тому, щоб підтримувати той вогонь патріотизму серед будь-якого народу, а українці цього теж потребують. І от робота над цим фільмом, яка музика? Ну, ще напередодні створення цього фільму, який поставила львівський режисер Наталія Миранюк, підсумовуючи, коли було 20-річчя незалежності України, зібрав твори, які були присвячені Україні на цей час. То там і була і молитва за Україну, яку виконував народний артист Лихач. Повернемося до вже того періоду, який після Майдану, до нашої сучасної доби, тому що розуміємо, що багато що відбулося, і у вашій душі мистецькій дуже багато нового, нових поглядів і нових бачень. І я думаю, що і навіть ті потреби, щоб сьогодні присвятитись нашій теперішній Україні, яка є відкритою раною. І я думаю, що ваші пісенні творчості це передано. Так. Ви коли пишете і працюєте з співаками, і з поетами, і з оркестрами, в кожному своєму русі проглядається бажання України, щоб вона була щасливою, незвичайно, і незалежною. І ваша творчість цьому є доказом. Останні два роки я звертаюся більше вже до теми от війни і миру, і прагнення до миру. До мене звернувся киянин Сергій Довгий. Він свідомо себе українцем, хоча ще сам не володіє добре українською мовою, і написав патріотичні тексти російською мовою. І моя дружина переклала. Оце є пісня «Україна не спи», яку я виконав, і соліст оперного театру Олег Лановий. І ми слухаємо зараз пісню в виконанні Олега Ланового, Валерія Квасневського. Пісня, яка називається «Україно, не спи». Так.
Моя генна пам'ять не спить, наче з мене вона потішається, білим птахом доненький летить, до українських терен повертається, білим птахом доненький летить, до українських терен повертається. Наші пращури на небесах, у духовних світах знемагаються, Богу моляться щиро за нас, наших дітях вони відновляються, Богу моляться щиро за нас, наших дітях вони відновляються. Не спить, наші долі сьогодні звершаються, дух звитяги в собі укріпи, до свободи нам шлях відкривається. До свободи нам шлях відкривається. Над країною сонце зійде, над Ордою вже хмари згущаються, там, де правда любов не помре, де брехня, там життя припиняється, там, де правда любов не помре, де брехня, там життя припиняється. Сергій Долгич запропонував мені ще один текст. Тут в мене виник задум зробити такий диптих «Рекрутський вальс» і «Чекаю на тебе». «Рекрутський вальс» – це текст Василя Хомика, такий лемківський поет. І друге, можна сказати, буде як друга частина цього диптиху – це «Чекаю на тебе». Не сумуй, що тебе покидаю, безнадійно в журбі не зітхай, скине листя берізка у гаю, ти з війська мене виглядай, скине листя берізка у гаю, ти з війська мене виглядай, блукай по рідній стороні, співаю мріяні пісні, молись, щоб стіг розлуки час, любов навік з'єднає нас, молись, щоб стіг розлуки час, любов навік з'єднає нас. Мандруючи понад водою, глянь, як зорі на хвилях цвітуть, не журися, кохана, за мною, і кохання мого не забудь, не журися, кохана, за мною, і кохання мого не забудь. Блукай по рідній стороні, співаю мріяні пісні, молись, щоб стіг розлуки час, любов навік з'єднає нас, молись, щоб стіг розлуки час, любов навік з'єднає нас.
як здолаємо ми супостата, повернусь перемогою я. Запанує мир злода в хаті, стане вільною рідна земля. Запанує мир злода в хаті, стане вільною рідна земля. І нагадую, що у студії Львівського радіо гостем Львова Музичного був композитор, член Національної ліги українських композиторів пан Валерій Квасневський. Дякую вам, пане Валерію. Зустріти тебе живим.